Уже з 2021 року Україна зобов'язана скасувати імпортні мита на ряд товарів з Європейського Союзу, включаючи вино. Як зазначено в угоді про асоціацію України з ЄС, обнулення повинно відбутися протягом 7-річного періоду з моменту підписання договору. Чимало українських виноробів вже заявляють про неспроможність конкурувати за кордонами через низьку державну підтримку. І справді з тими, в кого пляшці щонайменше 50% дотацій, змагатися не просто, але можливо, кажуть експерти. Імпорт заполонив всі полки наших маркетів, і нашому отечественному производителю достатньо складно протолкнутися і доказати, що ми способні зробити, я вважаю, на порядок краще, ніж те, що ми імпортуємо. Експерти додають, що українське вино за багатьма параметрами не лише не поступається іноземному, а й краще. І основне тут, щоб наші споживачі і українці розуміли, що українське вино – це значить натуральний продукт. Чому? Відповім. Тому що українські виноградники набагато менше обробляються хімічно ядохімікатами, чим любі іноземні. Тому що у пляшці українського вина абсолютно набагато менша кількість СО2 або сірчаного ангідриду, або простішими словами консервантів там мінімум або майже немає порівняно з тими стандартами, які є в інших країнах світу. На жаль, при виборі вина наші співвітчизники більше уваги звертають на пляшку та етикетку. Окрім того, закордонне нерідко. Для українців синонім якісного. Проте так воно не є. За красивою ціною, не думаючи про те, що за певним смаком навіть нема виноградної сировини в розцяцькованій пляшці іноземного вина. Чому? Тому що ми вже неодноразово на системній основі здійснюємо системні комісійні закупівлі різних видів винопродукції в торговельних мережах. І бачимо, що в певних видах продукції іноземного походження абсолютно відсутня виноградна складова. Тобто йде свідомий обман споживача, де на етикетці іноземною мовою зазначено напій на основі вина, а в перекладі чомусь ігристе вино. При виборі вина також варто пам'ятати, що якісний напій не може коштувати 50 гривень. Ну, бутылка вина не имеет права быть дешевле, чем, скажем, по сегодняшним меркам, менее 130, от 130 и выше. Все остальное, ну, на самом деле, это нереально. Хочеться наголосити, що в Україні і на Закарпатті, зокрема, є чимало конкурентоздатних виноробних підприємств. Із нового року їм буде доволі складно втриматися на ринку, проте можливо. До цього може долучитися кожен громадянин нашої країни, просто купуючи українське.